Євген Вараниця вступив до організації «Пласт» більше 3 років тому. Хлопець каже, організація познайомилася з багатьма людьми. Я, наприклад, маю друзів, вони тільки зі всієї України завдяки різним таборам, заходам та акціям, та і зі всього світу, тому що кожних 5 років проводиться ювілейна міжкрайова пластова зустріч, куди з'їжджаються пластуни з усього світу. Богдан Чоловський – учасник скаутського табору «Пласт». Каже, тут набув навичок, які знадобляться йому у майбутньому. Починаючи від того, як засунути нитку в голку, закінчуючи вмінням кататися на конях, авіабудування і військова справа. «Пласт» – це національна скаутська організація України, яка сприяє всебічному патріотичному вихованню та самовихованню української молоді, розповідає голова Хмельницького осередку організації «Пласт» Олександр Фруцун. 107 років тому була заснована наша організація, і, власне, ми так своєрідний день народження вирішили в Хмельницькому відсвяткувати. Нашим основним завданням є плекання української культури, створення, власне, лідерів в суспільстві. Щоб увійти до організації, потрібно заповнити анкету на офіційній сторінці організації та дотриматися цінностей пласту. Вікових обмежень немає, розповідає Олександр Пуцун. Пластуном може бути кожен, в принципі, як і молода мама, так і вчена людина. Тобто головне сповідувати наші цінності. Зустрічі хмельницьких скаутів пласту відбуваються кожного тижня в бібліотеці імені Тараса Шевченка. Андрій Гуманий, Анна Часиновська. Новини на Першому.